Глава 9. Життя втіленої душі. Втілення душі залежить від кількох причин. Перша – навчання молодих душ і набір досвіду при втіленні. Друга – вже кармічна причина. Це відпрацювання нерозчинених спраг і прив'язаності у свідомості душі, де планета виступає як чистилище для очищення душі. Третя – допомога високодуховної душі, ангела, іншим душам на обраній планеті, з подальшим підйомом цієї душі у вищі виміри духовного життя. Втілення створює умови для відпрацювання в душі одразу всіх станів. Отримати новий досвід у свідомості душі планетарного життя можна відпрацювати спраги душі, почистити непотрібні напрацювання, зокрема і чищення за допомогою різноманітних підселенців-бісиків, які можуть виступати як помічники для душі практика, перевіряючи її на силу духу. Можуть і навпаки, якщо душа не духовний практик, тоді трансформувати її в бісівську свою подобу, опускаючи її за собою в нижні чистилища. Якщо душі пощастило і вона почистилася, душа змінює кармічне втілення людини на ангельське, народжуючись у раю, або йде вище, у втілення Бога-творця Всесвіту, кому пощастить ще більше, і його душа повністю розчинить кармічне нагромадження індивідуальної свідомості, розчинивши індивідуальну душу свою в єдиній своїй вічній свідомості, повернеться в себе, нірвану, Бога вічності, і буде перебувати в собі як чинний простір єдиної свідомості, спонтанно творячи дива в усій своїй вічності, відгукуючись на заклик молитов душ у всіх Всесвітах. Ті, хто не практикує чищення душі, будуть і далі поневірятися по планетарних чистилищах, покарані самі собою низькою вібрацією своєї душі, втілюючись у гамівних сорочках фізичного тіла і мріючи, що до них у палату знову завітає лікар-рятівник і допоможе підвищити їм вібрацію душі, самі не бажаючи нічого робити із собою. Для таких душ створені духовні вчення як діагноз до лікування і помічники на шляху. Тому не засуджуйте розмаїття духовних вчень, намагаючись самому розібратися в суті духовного вчення, по можливості читаючи перші джерела старовинних видань. Вони різні, як хвороби індивідуальних душ і цілих народів. Вони, як споконвічні вчення, що дали їхні творці, вчителі, мали в собі головний сенс порятунку душі з лап смерті. А те, що за тисячі років трансформації вчень вони в основній своїй масі втратили ці властивості, це заслуга псевдопослідовників, які перетворили чинні духовні вчення в релігійні догми із сумнівним впливом на лікування душі людини та стали схожими на ритуальні практики, в яких бере участь більше мозок, ніж душа людини. Тому на душу вони справляють мінімальний вплив. І в основній своїй масі ці ритуали стали дуже комфортні для одержимих бісиками людей, тому що нічого не змінюють у її душі, та її підселенці навпаки гармонізують їхній симбіоз. Це стало можливим тільки тому, що лжепослідовники духовних вчень забули про свою місію у вченні та перетворилися на касирів зі збору грошей, натомість на невелику віддачу чужих для своєї душі та приватизованих не по праву духовної чистоти, духовних знань. Це стосується 90% духовних вчень на планеті. Тому і рятувати душу доводиться людині здебільшого самій, методом пізнання безлічі духовних знань та підбір для себе індивідуальних духовних практик для порятунку своєї душі. Пізнавши багато духовних вчень, людина розуміє, що вони всі говорять по-різному. Про один і той самий стан – любові, спокою, доброти, примирення, всепрощення і єдність всього. Ці стани поза духовними вченнями та релігійними догмами, вони єдині у вічності. Тому приватизувати любов не може жодна релігія. Тому духовні вчення у своєму релігійному сегменті та традиції народу всього лише створюють умови для спогадів цих божественних станів у душі людини. Вони подібні до духовної води, що відмиває бруд з душі. А користуватися цією духовною водою чи ні, вирішує кожна душа особисто.
Тому сперечатися про правильність релігії – це як сперечатися про якість води. За тисячі років якість втрачається, але той, хто істинно вірить, що ця духовна вода очистить його душу, дійсно очищається, поки інші сперечаються про якості впливів та чистоту духовної води на душу, інші в цей час уже відмиваються, і там, у вимитій душі, починають сіяти завжди ваші забуті божественні стани та сперечатися про те, яке духовне вчення призвело до цього, немає сенсу, тому що справу зроблено, душа відмилася. Тому будь-яка релігія, як очищена духовна вода, якоюсь мірою робить свою роботу. Чистить душу. Головне – використовувати її за призначенням, а не базікати про те, як я ілюзорно миюся, тому і чищення душі буде ілюзорне. Ця ілюзорна чистка призводить до розмов про якість духовної води та істинність тієї чи іншої релігії. Балакуни так і йдуть з лазні планетарного втілення брудними душами, очікуючи знову своєї черги на втілення в лазню чистилище. Бо не марнуйте час у духовній лазні, мийте душі. А якщо ви прийшли в чистилище, щоб ще більше забруднитися, це ваше право і свобода волі. Щоправда, в якийсь момент чергового втілення ви опинитеся вже не в лазні, а в крематорії душ, де вас уже банщик, духовні вчителі, мити не будуть. Бо те, що залишилося від вашої душі, перетворилося на суцільний бруд жахливого біса в нижньому пеклі крематорію. А через те, що бруд від бруду не відмивається, його розчиняють на першу основу, що є першодухи, першолітери, як складові свідомості Бога Єдиного. То якщо ви відмили вашу душу в загальній лазні однієї з релігій і бажаєте індивідуальних спа-процедур для поглибленого чищення душі, то ви можете стати духовними практиками з особистісним поглибленим підходом і перетворити все своє життя на чистку душі до повного розчинення її в Бозі вічності, ставши єдиним. Але багато душ, ошуканих змалечку такими самими непрактиками щодо мети і життєвих пріоритетів, знову і знову перетворюються на безглуздих проживал життя, стаючи рабами фізичних спраг, перетворюють планету чистилище на божевілля і просто скаженіють, не помічають, як приймають у себе підселенця бісика, який допомагає трансформувати їхню душу на свою подобу і переміститися після смерті у ще більш жорсткі чистилища, ніж тіло людини. Зайнявши при новому втіленні тіло тварини, а далі ще нижче, опускаються в нематеріальні чистилища до повного розчинення в нижньому пеклі. Ще один тиск світового спільного бісика на душу людини йде прямо з дитинства. І робиться це за допомогою щеплень вірусу в малій дозі кожній дитині. Нібито від епідемій, але ці віруси та епідемії створює керівний планетарний бісик. І все начебто логічно. Щеплення ставиться, щоб вижити в епідемії. За одним але, воно блокує в тілі людини, як симбіозі з душею, можливість духовного розвитку і вихід свідомості в астральні світи для головної мети душі у втіленні, духовної досконалості та розкриття душею своїх божественних якостей, а отже, перетворює життя людини на звіроподібного раба для мети керівних еліт. Тому еліти знають це, ніколи не прищеплюють своїх дітей, даючи їм маленький шанс недаремно прожити своє життя, а все-таки духовно розвинутися. Інших же роблять слухняним стадом рабів. І коли старі щеплення вірусу перестають працювати у загальній масі, у них відразу ж напоготові зараження мас новим вірусом. І, звісно, щепленнями від нього. Тому так жорстко у бісів завжди. Або ти живеш прищеплений як наш раб, або ти нам не потрібен. І помирай неприщеплений, бо ти – наш духовний ворог. І мусиш померти від вірусу. Але духовно сильні душі не заражають жодні віруси. Але таких душ на Землі дуже мало. У давнину та далеких місцях на планеті, куди не дістався спільний бісик, їх завжди більше. Зауважте, це гори, далекі монастирі, острови, де проживають люди, яких з дитинства не зміг прищепити вірусом колективний бісик.
У таких місцях у них духовний розвиток іде спокійно та гармонійно. З'являється яснобачення, ночами постійні мандрівки в тонкому тілі, удень духовні практики у переміж із буденними житейськими проблемами. Все начебто, як у всіх людей. Та не все. Вони відчувають постійний духовний розвиток своєї душі, намагаючись достукатися до решти душ, не розуміючи, що решта заблоковані. Я – блок. Тобі поставив змалечко від дерева всесвітнього духовного пізнання. Не їж яблук даних зміям. Тобі, Адам і Єва, бо життя твоє буде пеклом. А хто тебе питає в дитинстві? Ніхто, насильно прищеплюючи вірусом рабства. Задумайся над цим. І не переживай, якщо порив духу в тобі буде сильний, то не тільки щеплення вірусу розчиняться, а й будь-який вірус в тілі. Навіть всі чужорідні імпланти розтануть, якщо захоче твій дух. Бо душі треба правильно сприйняти реальність у втіленні та виставивши життєві пріоритети, розділити своє життя на гармонійні сектори, в яких усього буде дорівнювати. Сектор проживали того, хто радіє життю і працює заради гармонійного життя, сектор духовного практика, який розчиняє карму его-свідомості, одне допоможе іншому. Проживала допоможе духовному практикові, а практик проживалі. Та коли вони стануть єдиними, душа, підвищивши чистоту своєї свідомості та стану, не зможе більше втілитися на планетах-чистилищах, у гамівній сорочці фізичного тіла, а ввійде у вищі сфери втілень, за вже новою своєю духовною чистотою. Тому правильне розуміння своєї реальності – це те, що ви перебуваєте тут як душа у гамівній сорочці фізичного тіла для мети збільшення духовної сили вашої душі за допомогою її кармічного чищення. Помічник цьому – ваше фізичне тіло, воно для душі як бісик, якого треба підпорядкувати і приручити своєю духовною силою душі. Тому як воно, ваше тіло, постійно смикає вашу душу з будь-якого приводу свого прояву, використовуючи вас душу як батарейку для своїх ігор в его-свідомість. Причому навіть самогубство фізичного тіла бісика не розриває зачарованого кола і духовних проблем у вашій душі і доведеться знову втілитися, може ще в гіршому стані та втіленні, ніж зараз, і все одно розв'язувати духовну проблему у вашій душі. Але коли душа підпорядковує своє тіло, цього напівбожевільного бісика, повного его-свідомості, зробивши його слухняним інструментом і помічником для духовної трансформації душі, тоді мета душі у втіленні досягнута, і на неї чекають нові, вічні, цікавіші ігри у своїй єдиній вічності. Тому обирати своє майбутнє право є у кожної душі, не зламавшись під натиском спільного планетарного бісика, який з любов'ю кличе вас у пекло, нав'язуючи свої цілі, спочатку підпорядкувавши вас собі, на планеті, через ваше незнання, заплутавши вас у пріоритетах на життя та створивши для вас безвихідні умови для підпорядкування в багатьох сферах життя. Потім, уже явно за фактом низьких вібрацій, що стали для вас звичними, визначає вас у більш низькій реальності вашого майбутнього життя. До повного розчинення вашої душі ще є смерть друга в нижньому пеклі, але якщо ви станете духовним практиком і будете використовувати тиск на себе, всього спільного бісика на свою користь, як нарощування сили духу у своїй душі, тоді спільний планетарний бісик буде вам як вчитель-тренажер, на якому ви будете випробовувати силу духу своєї душі. І тоді все те, що відбувається з вами в цьому втіленні, буде на користь вашій душі. Тому немає безвихідного становища. Є просте нерозуміння реальності свого існування тут, у цьому втіленні та цілий у ньому. Тому можна ненавидіти Бога і весь світ, не розуміючи, що це все ти та ти єдиний. Тому прокинься, подивися в дзеркало, і там, під гамівною сорочкою твого фізичного тіла, в глибині, живе твоя вільна божественна душа, яка кричить, кличе на допомогу сама себе і чекає звільнення. Нарешті, вимовляючи фразу «Навіть якби цей день був у мене останній у цьому втіленні на планеті, то все одно я його проживу в максимальній духовній і фізичній чистоті».
а голос его-свідомості бісика тіла хоче скаженіти у своїх жаданнях, інколи вбити себе від безвиході, не розуміючи, що відбувається і за що їй це покарання – життя в чистоті. Тоді зберися у дусі своєму і спрямуй дух свій на душу свою, щоб допомогти собі стати єдиним, перетворивши бісика, тіла і свою душу на єдиний стан вільного янгола, як чисто свою божественну багатовимірну живу думку, зірвавши зі своєї душі гамівну сорочку фізичного тіла. Звільнись, перейшовши від негативу до позитиву своєї єдиної вічності, несучи в собі вічне світло мудрості божественної свідомості, допомагаючи решті собі вирватися з безвихідного стану нерозуміння своєї життєвої реальності, допомагаючи іншим собі, ти сам швидше і красивіше повернеш собі себе божественного у своїй єдиній вічності. Бо, замислившись над цілями втілення душі, ми зрозуміємо, що у всій проявленій як жива духовна свідомість вічності є у свідомості ліміти прояву від споконвічних духів першо літер до єдиної свідомості вічності, тобто Бога вічності. Все, що між цими крайніми рамками ліміту, є втіленою свідомістю у живі думки-образи від найпростіших до найскладніших. Тому і душа за лімітом шляху до самопізнання максимально повернеться в себе єдиного Бога вічності, розчинивши себе в єдності своєї вічної свідомості, і перестане бути одноосібною душею, навіть якщо це станеться через дуже великий термін, такий як час життя особистого творіння індивідуального Всесвіту, що у плані вічності це мить, після чого вона, душа, однаково вирішить злитися із собою єдиним. Тому душі у втіленні вирішувати самій, скільки мільйонів втілень їй народжуватися і бути проживалою життя, створюючи вічну масовку і декорації для духовно практикуючих душ, які єдині використовують свої втілення за призначенням, і вся сцена, масовка і декорації на планетарній сцені служить тільки їм. Поміркуйте, минають тисячоліття втілень, масовка душ проживал змінюється, декорації змінюються, і ті, хто їх створює, називають себе господарями життя на планеті. Це релігійні течії, уряд країн і об'єднань, мільярдери, які створюють блага цивілізації. Але всі вони всього лише раби, які створюють і обслуговують декорації на планетарній сцені, якими користуються духовні практики, які в цей час створюють себе як трансформацію своєї душі в ангелів, богів всесвітів, або входять в себе бога вічності. Поміркуйте над тим, що колись мільйон втілень назад моя душа та подібна до мене пішли в перше втілення, а я й далі купаюся у своїй его-свідомості та пишаюся, що я мільярдер і господар світу. Створюю, як раб, масовку і декорації на планетарній сцені, а в цей час душа, з якої я розпочав своє перше втілення, вже тисячі втілень тому створила вже свій Всесвіт, і в яких немислимих різних реаліях я з нею знаходжусь, з одного боку, я раб своєї его-свідомості, а з другого – вільний Бог свого Всесвіту. Але незнання цього всього заспокоює раба умов'язненого у своїй его-свідомості. Адже в нього інші пріоритети – битися з іншими рабами его-свідомості за місце і владу на планетарній сцені. Створюючи знову і знову масовку і декорації – вже для нових майбутніх богів. Тому духовний практик з жалістю дивиться на проживал, господарів сцени, вони, виконуючи рабську працю з обслуговування планетарної сцени, самі не користуються її благами за призначенням, а просто воюють за ілюзію нагромадження багатств, ідучи зі сцени злиденними матеріально і духовно. Тому душі повинні правильно розставити пріоритети, гармонізувавши загальну сцену так, щоб не заводити себе в нескінченне рабство своїх і нав'язаних їй умовиводів, живлячи свою его-свідомість, постійно потовщуючи стіни своєї кармічної в'язниці. А це і відбувається на планеті. Одна его-свідомість допомагає потовщувати стіни кармічної в'язниці іншій, не даючи бути вільним Богом, нашіптує її про вічне рабство на планеті і таку бажану винагороду за це. Бо вона вже тут і зараз,
І так минає вічність для цієї ошуканої душі. Побувши ілюзорним хазяїном на планетарній сцені, нещасна ошукана душа повертається знову і знову до духовного чистилища, як першокласник-двієчник на другий рік, і знову, мріючи про вічне, дає себе обдурити банді, яка найдовше відсиділа в планетарному ув'язненні та, прийнявши їхні пріоритети, знову мотає замкнене коло кармічної самоошуканості в новому втіленні. Бо тільки дуже сильні душі ламають магію его-свідомості, вириваючись з власної тюрми умовиводів та виходять у вільніші втілення, народжуючись на райських планетах у тілах вільних ангелів, а там і до Бога свого Всесвіту недалеко. Тому прокиньтесь, душі, раби своєї его-свідомості, допоможіть собі та решті умоув'язненим розірвати тисячолітні ланцюги у своїй та їхній душі, розірвавши порочне коло зацикленій его-свідомості, символом якої є три шістки. Це символ геометрії руху невільного духу в душі, яка влетіла на втілення у сферу планети Земля і зловилася на хитрощі, ставши умоув'язненою, ледве вирвавшись після смерті з планетарної сфери. Знову і знову ловиться в нове втілення, виходячи зі своєї кармічної зацикленості та умовиводів в его-свідомості душі. Тому число як символ у всіх самоспійманих душ на свої умовиводи в его-свідомості є три шістки. Переверніть їх горизонтально і з'єднайте хвостики, та ви побачите, що це символ геометрії, яку окреслює ваша душа, ловлячись у різні сфери прояву свідомості, від планетарних сфер до будь-якої сфери діяльності, де зациклився дух вашої душі. Це не число диявола, це зацикленість его-свідомості. Але якщо розциклити его-свідомість, розірвавши істинними знаннями свої та нав'язані вам умовиводи, тоді вільний дух, вирвавшись зі сфери умовиводу, змінить символ вже вільної душі на три трійки. Розгорніть його горизонтально і з'єднайте. Це символ геометрії руху вільної душі, яка вільно, як м'ячик, стрибає планетарними сферами втілення, не зациклюючись на них. Так само вільно і легко змінює їх для свого зростання, не зациклюючись на будь-якій сфері діяльності планетарної свідомості. І ніщо таку душу, навіть смерть фізичного тіла, не змусить впасти в умовиводи в его-свідомості. Тому що его-свідомість розчинена, а умовиводи стають пластичними, як вода, допомагаючи такій душі ковзати, оминаючи будь-які перепони до своєї вищої мети. Бо душа обирає сама, що буде написане нею на своєму лобі. Три шістки, що є зацикленість духу у своєму прояві, чи три трійки, що є свобода духу у своєму прояві. А диявол, як архангел, який виконує роботу у Всесвітах, дану йому Богом вічності, до вашого духовного вибору не має жодної прямої участі. Він всього лише іноді створює сценарії для вас на сцені вашої вічності, як і Бог вашого Всесвіту. А духовний особистісний вибір ви робите самі. Які символи будуть пріоритетом на вашому лобі вашої свідомості? Тому не шукайте цапа від Бувайла, а дивіться частіше правильно вглиб на себе в дзеркало. Адже там, у глибині, ви, як потенційно вічна душа, є єдиною причиною на своє самовираження в зацикленому або вільному самовідчутті себе. І ніхто, окрім вас самих, не накреслить вам на лоб те, чим є ваша душа на цей момент. І переписати накреслене собою теж у ваших силах. Бо поки душа жива, ніщо не є для неї остаточним діагнозом. Тому духовне одужання в будь-якому фізичному віці під силу душі. Навіть біси, підселяючись з волі сильної душі практиканта в тіла духовних практиків, отримуючи правильне вчення, змінюють, трансформують себе і виходять зовсім новими душами, трансформуючи свої жахливі образи. Тож, чи варто боятися розпочинати шлях духовної трансформації душам ще не в бісівських образах? Поставте собі це питання. Душа – це жива пластична свідомість в образі, приймає той образ відповідно до свідомості та стану свідомості та фіксує його в собі. Тому не давайте іншим ліпити свою душу.
Будьте самі геніальними скульпторами своєї живої душі. Почніть любов'ю, як духовною водою, омивати глину душі, згладжуючи та розм'якшуючи її, перетворюючи, трансформуючи її на духовного воїна, де любов, як меч в руці її, переможе всіх ворогів її, таких як его-свідомість у завмерлому умовиводі. Розтопіть собі образ біса, трансформуючи його в образ ангельської любові. Так буде досягнута єдиновірна мета втілення душі – пройти через все і повернутися до себе єдиного чистим, тобто тим еталоном душі, як живим діамантом свідомості, геніального творіння Бога вічності єдиної свідомості, яким від початку була створена душа. Так шлях до себе єдиного завершиться в душі її, єднанням у собі єдиному Бозі вічності. Ну а поки що міркуйте ті душі, які поки що не прийняли вірного рішення і хочуть ще біситися, випробовуючи себе на міцність. На це є повна свобода волі.